наш адміністратор почав запис. Отже, дорогі друзі, розпочинаємо чергову лекцію. І ця лекція має назву Кримсько-татарський національний костюм. Кримсько-татарський національний костюм як відображення історичних етапів формування національної культури. Наша лекторка сьогодні – це пані Марель Уманова, художник по костюмах, дослідниця етнографії та історії національного костюма. І для нас честь і радість, пані Маре, вітати вас і просимо вас до слова. Доброго вечора. Мене звуть Майя Ліманова, я художник. Е, З дитинства займалася костюмом кримськотатарським, дуже це любила, люблю, та займалася етнографією як любитель. Досі мала такою мрію, щоб написати книгу про костюм, але дуже мало інформації по цій темі, і на сьогоднішній день дослідники не можуть розрахувати, скільки був упадок кримськотатарської нематеріальної культури. Ну, на наше бачення це 95% процентів було цього упадка. Я вибачаюся перед слухачами і глядачами за свою українську мову, але буду старатися. Ну, починаємо. На цьому зображенні це знакове таке зображення, яке є. Це кадр з фільму «Хайтарма», котрий показав нам всю трагічність виселення кримських татар, депортації із Криму, з рідної землі. Тому я поставила, тому що цей фільм був зроблений українською командою з Києва. Пані Майра, я дуже перепрошую вас, я дуже перепрошую. Ми просимо вас зробити слайди, тобто вивести от фото, перший слайд, на весь екран, бо ми бачимо вашу папку і їх багато, а ми б хотіли бачити кожне зображення ближче. Зробіть, будь Я ласка, його вроді... оберіть перший слайд, да, оцей кадр з фільму «Хайтарма». І якщо ви станете на нього курсором, мабуть, вона, ну, по ідеї, він має збільшитися на весь екран. І тільки так, я даже... І так може бути. Прикро, добре, перепрошую, дякую. Я зараз з'ясую, як це можна. Дякую, перепрошую. Актуальність проблеми сучасного кримськотатарського костюму гостро стоїть протягом 30 років з моменту повернення кримськотатарського народу на свою батьківщину. Відсутність державної підтримки матеріальної бази, наслідки знищення основної маси матеріальної культури після виселення з Криму, дефіцит знань спеціалістів сценічного мистецтва, стихійний безконтрольний розвиток негативно позначився на стані кримськотатарського сценічного костюму. Зважаючи на застосовану радянською системою колосальну шкоду кримськотатарської культурі та мистецтву в цілому, неможливості доступу до фондів російських музеїв і зараз, оскільки основна частина вцілілої кримськотатарської матеріальної культури після виселення виявилася саме там. Сьогодні у дослідників гостро стоїть проблема в доступі по роботі з фондами навіть у кримських музеях, тому що це ощущається, що це запрет на розквіт, на розвиття, вибачаюсь, нашої культури. Тому що, наприклад, Кримськотатарський музей, фонди якого були
собраны силами самого кримсько-татарського народу. Я була свідком того, як несли ну, те, що вціліло в момент депортації, да, тому що ми розуміємо, як це відбулося в 4 утра. Усіх підняли зі своєї постелі і практично усім не давали брати щось з собою. Але хто-то взяв з собою якісь вещи, кто-то Коран брал, священную книгу, кто-то їжу, кто как. То есть вціліли такі крохи, що якісь, наприклад, прикраси мінялися на кусочок хліба. Пані Вибачте, Майра, прошу, поки є пауза. це дуже, вибачаюсь, це дуже всілякий раз в мене, тому що в музей несли свої вещі, спадщину свою з кожної родини, і навіть зараз музей не дає нам розвідку, нам, дослідникам, яких можна по пальцях порахувати. Це 2-3 людини. Взагалі, мені часто жалуються на те, що музей, Кримсько-татарський музей не дає працювати з фондами. То есть Бахчисарайський музей це теж проблема, теж вопрос. Тому це дуже остра проблема, якою навіть сьогодні нам тяжко цим займатися, але я дуже сильно, дуже мотивувалася тим, щоб зробити наперекор. Тому моя маленька війна проти, скажімо так, російської власті, яка зараз шкодить Україні, усім. В общем, сценічний костюм є способом передачі характеру та образу актора, який транслює глядачеві ідею та цільову спрямованість сценічного твору, мистецтва у контексті історичного періоду часу. Пробачте, я щось зараз заново почала читати. Історія сценічного костюму тісно пов'язана з історією народного мистецтва, театру, моди, традиціями та звичаями, і особливо з видами сценічних мистецтв. Для розгляду нагальних проблем, пов'язаних з кримтарським сценічним костюмом, слід провести аналіз історичних умов, в яких він формувався, та виявити моменти спотворень, внесені в зміни та морфології ладу національного сценічного костюму. На жаль, на сьогоднішній день кримськотатарські сценічні костюми можемо побачити тільки в руслі народного сценічного мистецтва на різних сценічних майданчиках і у вигляді концертів і театралізованих вистав. Народне мистецтво – це традиційний вокал, хореографія, музика та костюм як фундамент та основа народного сценічного мистецтва. Практично відсутні на сьогоднішній день, немає жодних існуючих колективів, які представляють цей від нематеріальної культури кримськотатарського народу. Коріння цієї проблеми сягає далеко і набагато раніше тієї катастрофи, що сталося у 1944 році, яка в народі ще називають Харакунь, буквально з переклад «чорний день», «трагічний день».
кримськотатарською мовою, коли відбувся урвище народу з його матеріальною культурою. У процесі розвитку народного мистецтва кримськотатарського народу відбувалася художня форма, прийоми та методи, які є основою для створення творів різних видів та жанрів сценічного мистецтва. В умовах географічно-кліматичної зони півострова народжувались традиційні обряди та свята, як календарний, так і сімейний, основою яких були витоки древніх ритуалів поклоніння вищим силам, що мали язичницькі релігійні форми з додаванням традиційних особливостей конгломерату багатьох народів, що будь-коли населяли півострів. Такі обрядові свята були основною палітрою поєднання етнічних фарб, етнографічної картини. Ну, на малюнках ви маєте бачити одну з сцен, яку робили в Криму. Цей рисунок був нарисований. Пані Майра, я перепрошую, а ви клікніть двічі, будь ласка, на той рисунок, про який ви говорите. Двічі, от оберіть його і двічі на нього натисніть, аби збільшилось зображення, бо вони такі дрібненькі, що ми не можемо їх роздивитися. Так, Нічого не змінилося. Вам потрібно зайти в цю папку. От ви ж у папці, так? Зайдіть у папку, яка у вас називається для лекції Бельгі, і в цій папці угу. двічі натисніть зображення. Його треба двічі мишкою клікнути, щоб саме кожне зображення зайняло більший простір. Чомусь воно не реагує. А у вас теж не збільшується? Ні? В мене збільшується. А ми цього не бачимо. Ми бачимо повністю оту першу сторінку з дрібненькими зображеннями. Е, Не знаю, як це зробити. А ви зараз про зображення, яке на перший, під номером 1 розповідаєте про нього, так? Ну, гаразд, добре, тоді я перепрошую, тоді рухаємося далі. Ви просто називайте, про яке зображення ви говорите, а ми спробуємо його роздивитися хоча б у дрібному такому вигляді. На жаль, ну, на цьому малюнку зображено свято, скоріше за все, Хедерлес. Це праздник, календарний обрядовий праздник кримських татар. Він не має нічого спільного з ісламом. Цей нащадок традиційної культури, скажімо так. З приходом на Кримський полуострів ісламу відбулося перетворення традиційного укладу зі збереженням знаків та символів попередніх культур, що наповнюють народний костюм у вигляді інформаційної системи, що відображає правила та філософію мусульманського устрою життєвого простору, бачення та світогляду. Симбіоз тюркської та мусульманської культури, внесений кипчакськими племенами на Кримський півострів у 13 столітті, заклав фундамент утворення кримсько-татарського народу з його унікальною традиційною культурою, періодом розквіту та ренесансу якої вважається епоха Кримського ханства. Почасти щодо сценічного мистецтва релігійні правила обмежували всі види сценічних мистецтв, в тому числі і зображення людини, що на сьогодні значно ускладнює реконструкцію зовнішнього вигляду середньовічної епохи багатьох мусульманських народів,
включаючи і кримськотатарський народ. Багато описів зовнішнього вигляду і особливо костюму народів, які сповідують іслам у середні віки, зафіксовані у пояснювальних текстах рідших зображень. Навіть я, скільки працювала над цим проєктом у вигляді книги, я мала дуже багато інформації, але в текстовому віді. Мандрівники художники, які коли-небудь відвідали Крим з дослідницькою місією, представники немусульманських релігій залишили після себе замальовки різного характеру. Зображення часом написані або намальовані по пам'яті, які через призму власних світоглядів відображали їхнє бачення народів, що сповідують іслам, і несумісності багатьох релігійних правил і традицій, внаслідок чого до таких досліджень, таких джерел слід підходити критично, з розширеним спектром інформації. Ця картинка художника Гейслера, який вважається найбільш достовірнішим художником, який він відвідував Крим, він був в Криму. Також художник Рафе, Кізеветер, Ніна Жаба. Ці художники не по розказах знали про Крим, про костюм, тому їх зображення мають, скажімо так, 90% дійсного зображення. На цьому зображенні ми бачимо танцюючих мужчин. Жінки не мали права не то, щоб танцювати, а розважатись, і бути в одній кімнаті з мужчинами. Тому здесь достовірно показано іменно розважання мужчин різних видів. Музиканти є вищі чини, музи, вони у нас називались. Це, наприклад, як якийсь пан. Є військові, є прості людини, як я сказала. Цей малюнок – це Босолі, художник, і це, що я говорила про свято Хидрлес, що є це традиційним святом, чим не мавшим зв'язку з ісламом. Цей малюнок Гейслер. Видно, да? Сейчас. Угу. Тепер усе видно, дякую. Ага. Цей малюнок, що я говорила, що в ньому мужчини, якісь відбуваються розваження чи свята, мужчини танцюють, мурзи сидять, просто людини є, діти. Ми бачимо, що жінок серед них немає. Нижній малюнок, вот этот вот, це, скажімо так, свідоцтво о том, що, скажімо так, перший малюнок зображення яких сценічних видовищ. Посередині стоїть мужчина з лялькою, чучело, да, наповнено чимось там, і танцює з ним. Це таке розважальне було явище, скажімо так.
театральне дійство. Цей рисунок Кізеветер, Вільгельм Кізеветер, вибачте. І ця сцена, де ми бачимо дітей, вчать Коран, з ними сидить старий чоловік, який вчить, скоріш за все, їх Корану. Це музиканти, які мають народні інструменти, яких практично, скажімо так, немає, ну, не осталось таких инструментов, какие-то элементы есть. Це теж свято. Хочу сказати, я зупинилась на тому, що говорила, що мандрівники, художники, які зображали кримсько-татарський народ, культуру, вони не на всі істочники, джерела можливо опиратися. На цьому рисунку практично дійсність відповідає інформації. Здесь Хидрлес і має назву цей малюнок, але на ньому зображені жінки, які к джерелу підійшли, щоб наповнити свої гугуми, це такі кувшини, водою. Цей базар теж Гейслер важен, як я вже говорила. Ми також не бачимо здесь жінок, тому на базарі жінки теж в отстані знаходилися. Це ігрища спортивні такі, розважальні, вкрашали любое свято, називалось Куреш по кримсько-татарською. І ми бачимо, які костюми, важен був пояс в ушах кримсько-татарською. Так, і хотілося б, от є зображення, які не мають достовірність, нічого общого з кримсько-татарським костюмом або дійсністю. Здесь теж Гейслер, це вірне все. Здесь степова частина кримської землі, зображені степняки. Ще говорять, на севері Криму проживали нугаї. Є частина теж того ж народу на Северному Кавказі. В них общі риси костюму. Це Бахчисарай, теж Гейслер, теж ми бачимо многі достовірні, скажімо, риси, притаманні кримсько-татарському одягу чоловічому. Це родина. І це релігійна функція на цьому малюнку дуже гарно виглядає. Жінка вкрита головним простирадлом, мужчина, скоріш за все, з тюрбаном на голові. Це ну, такий, скажімо, соблюдаючий мусульманин. Вот ті малюнки, про котрі я говорила, що вони не відповідають немного дійсності, це от ряд вот этих вот рисунків. Це релігійна функція, ця фотографія була зроблена на зйомках, на яких я приймала участь. Ми пытались реконструировать как бы для фильму «Крымско-татарский стрій» именно з релігійною функцією.
Це фередже. Фередже – це на кшталт халату з рукавами, які закидывались назад. Ну, цей халат накривали на поверх феса, і воно дуже якісно могло покрити усе тіло. Це дервіші. Дервіші виповнені художником Рафи. Це суфісти, ну, как бы такий суфійський орден, скажімо так, був в Кізлєві, це Євпаторія. Там навіть досі є такі дервіші, в яких вони знаходились, і вони дуже, как бы, мали підтримку зі сторони Кримського ханства. Ніяким образом їх ніяким образом не шкодили їм. Вот цей малюнок, который, ну, не має достовірних вот каких-то зображення не відповідає ісламським канонам, тому що художник прикрив обличчя жінки, да, також таке було, але чомусь грудь відкрита. Це фантазія художника, в цілому, в принципі, все остальное і весь костюм відповідає, в принципі, дійсності. Є таке було плаття і оглюк, це фартук. Цей рисунок дуже якісно, гарно нарисована дівчина. Чому дівчина? Тому в неї кіси, безліч кіс, і їх должно бути 19. Мужчина, по бороді його, молодий мужчина, ну, молодой, після 40. Чому? Тому що у нього є борода. Борода по правилам кримськотатарських традицій, не по ісламським, кстати, тому що по ісламським традиціям бороду можна носити молодим чоловікам. А це 40-літній чоловік, тому що чоловікам розрішалось бороду носити після 40 років. Але сама така ошибка, помилка цього художника, тому що дівчина ніяк не могла проходити мимо чоловіка і зупинитися возле нього і вільно розмовляти. Це тільки що, мабуть, це не родич її. І то ближчий родич мав таке право, щоб жінка була відкрита. Так вона мала обходити цього чоловіка на, не знаю, кілометр. На цьому зображенні теж зображені обувь, мала назву чарик. Це із сиром'ятної шкіри, на кшталт таких. Ну, на цьому зображенні ми бачимо лапті. Тому цей художник Сонцев, він це зображення зробив по розказах. Хтось йому там розказував, мандрівники, і він зробив цей рисунок, малюнок. Ця дама принцес Тартар, как би написано, але ні з якої принцеси воно не має зв'язку кримськотатарської точно. Це как би стилізація западноєвропейських художників, які через своє бачення міру, стиля і зображення давали такі риси
на своїх зображеннях. Тому це не відповідає дійсності. Ну, цей малюнок теж видно, що наложена стилізація того часу, того періоду. Мабуть, да, це принц Тартар, але в нього головний убор, ну, как бы, сомнения порождають. Цей рисунок теж лапті, теж верхня частина є якісь мелочі не досконалі. Це зображення, зараз ми переглядаємо цей, как би, ця група малюнків і фотографій, на які неможливо опиратися, коли художник создає якийсь костюм кримськотатарський. Тому що здесь помилка, тому що це 30-ті года, далі я буду про це говорити. В неї немає шальвар, тобто штани женські, да? Відкриті ноги, ну, такого бути не могло. Тому ця фотографія говорить о том, що мальчик примерив женський колан-кушак, це пояс такий. Ну, деякі дизайнери, художники приймають це за дійсність, тому на ці інформаційний наглядний, скажімо, ряд треба ну, переглядати це з критичного зору. Це теж в той же групі. Це різні роки, різні періоди історичні, але помилки, які були, ця фотографія була зроблена в Ялті звісним фотографом Дубровським, по-моєму. В нього жінка в блузці та в шальварах. Я вже зробила в шальварах та немає верхнього одягу. Да? Тому це теж неможливо. Деякі речі, вони кримськотатарські, але правила одягу, правила етикет, як носить цей одяг, здесь ну, как бы невірно трактован. Далі, виходячи з вищезназваного, тема сценічного костюму специфічна та дослідження зовнішнього вигляду артистів та виступаючих людей на святкових і обрядових заходах звужується в рамках зафіксованих в історії описів. За східними середньовічними мініатюрами ми можемо мати зразкове уявлення про них, дослідивши зображення авторами, які були художники, що сповідували іслам, і зображення виконані художниками не-мусульманами. Але різниця в тому, що стиль написання мініатюр має лаконічність, метафоричність і умовну декоративність, де можна побачити загальну форму костюма, склад, колірне співвідношення в костюмі і приблизний від декору. А найголовніше точність і правдивість сюжету, що передається, де від перших осіб можна зрозуміти, яким був традиційний уклад з релігійним компонентом. Ну от мініатюри. Ви можете бачити, сидить чоловік справа в такій в головному уборі, який має чорний колір, оторочка мехом соболю. Ця мініатюра, де один з героїв був пленником, скажімо так.
от он сидить поодаль. Е, Ця мініатюра теж ми бачимо отличних від других представителів цього малюнка, да, і ми бачимо теж ті ж шапки. Теж, от, зараз я збільшу. От цей рисунок, малюнок теж говорить нам о тих же самих отличных от других, скажем, мусульманских народов головной убор. Перед заходом Кримського ханства ханська династія визначалася одною із останніх уславних правителів Кримгірай-хан перший, котрий мали військові і організаторські здібності, вирізнявся неабияким талантом у науці і мистецтві. Особливо пристрасть та інтерес Кримгірай перший мав до західноєвропейського мистецтва. Це 19 сторіччя, останній, скажімо так, хан, котрий дійсно був правителем високого рівня. У його військових походах неодмінно супроводжував невеликий військовий оркестр. На цьому зображенні ми бачимо оркестр дуже великий. Ми бачимо групу безліч музикантів зі скрипкою. В кримськотатарською ця назва була кеманче. Задній ряд – це ударні інструменти, даре, чубук, даул. В оркестрах скрипачі в мене здивували на цьому малюнку. Це малюнок Рафи. Але в основному були духові інструменти зурна, тулуб зурна, кавал. Это на кшталт сопілки зурна, наприклад. І військових походах, як я говорила, неодмінно супроводжував невеликий військовий оркестр, актори та артисти, які давали йому вистави. Його цікавила французька драматургія, він добре знав твори Мольєра і палко бажав поставити при своєму дворі п'єсу «Тартюф». Навіть перемовлячись з послами, обговорював можливість приїзду французьких акторів на територію сучасної Молдови у своїй резиденції Ханського палацу. Ви знаєте, що в ті часи Кримське ханство розпространялось і в Молдові теж. В Кавшані, це такий город, перебачте, українською забула, він збирався побудувати там театр, але не судилося статися, так як не встиг до своєї раптової смерті. Після анексії Російською імперією Кримського полуострова, потім скасування Кримського ханства наприкінці 18 століття здійснилося низка системних заходів проведення політики ослаблення влади Шагінгірея. В розріз даним йому обіцянкам підтримки його влади з метою розгромити Османську імперію та здійснення грецького проєкту і тим самим контролю всього Чорноморського басейну з виходом на Босфор та до Дарданели. Внаслідок чого одним з перших заходів здійснення своєї цілі було переселення з Криму. Це дуже важливий вопрос. До приазовських степів християнського населення, греків, вірмен, грузин та волохів 18 вересня 1778 року.
Вважається першою депортацією, яку застосувала Російська імперія. Ну, навіть в історичних джерелах так записано не один раз. Це був план спустошення Кримського півострова від його населення до якого входило поетапне видавлення та кримськотатарського населення з Криму шляхом тиску на релігію та за допомогою репресивних методів покарання тих, хто чинив опір новим умовам та захопленню Криму Росією, що тривало неодноразово і придушовувалася жорстко. В агітації чи симпатіях до Туреччини каралися нещадно, і миротворення краю відбулося лише після винищення частини татар. Ну, тобто цей період дуже важливий, тому що кримськотатарська культура з тих часів мала дуже такий відток, впадок, скажімо так. Така політика репресивної дискримінації, винищення кримських татар Російською імперією здійснилася на Кримському полуострові, яка вилилася в хвилі імміграції кримських татар, починаючи з кінця 18 століття. Пробачте, Надежда, у нас со временем, наверное, Ну, бачите, ми трохи затрималися, коли технічні питання вирішували, тому, але ми теж маємо не дуже перевищувати наш регламент. А скільки, на який час у вас ще розраховано? давайте я пройдуся по рисункам і буду просто Так, так, коментувати, тому що по там зображенню. я Так, хочу, я хотіла показати те, що я сама рисувала і готувала ілюстрації ми можемо вкласти ще десь 15 хвилин, так? 10-15 хвилин. Бо вже майже 7. Ну, Ну, я дуже швидко постараюся пройтися по ага, дякую. рисункам. Це шапка, також ми бачимо, це стиль мініатюри. Це Аділь Гірай хан, ця шапка вже модернізована, вже похожа з з шляхтичами польськими. Це теж хан Девлет Гірай, торочена шапка. Теж от так, це Шагін Гірай в тюрбані. Ну, по ханам пройдуся. Первые зразки театрального мистецтва были наприкінці 19 століття, були з підтримкою Ісмаїла Гаспрінського, це він, та Ісмаїл Муфтізаде, меценат, був депутат ну, не депутат, а як російською тоді було, в Держдумі він був. Він підтримував всячески Гаспрінського. Це Нуман Челебіджі-хан, перша значна така лічність, яка для кримськотатарського народу має дуже большое значення. Создание Крымско-Татарской республики, которая просуществувала 1 рік. Після того, в 21-му році була вновь создана Кримсько-Татарська автономна республіка, але це Радянська республіка, яка, ну, як зараз, наприклад. З кримських татар з тих пор почали, скажімо, прижимати. Це кадри з першого фільму кримськотатарського, художником якого був Усін Баданінський, теж знакова фігура, теж, як Нумана Челебіджі-хана, пізніше був розстрілян серед 41 було знищення найвидатних 41
чоловіків. Наші еліти, серед них був Боданінський, і він мав участь в першому кримськотатарському фільмі «Алім». Режисер був Тасін. Ми маємо зображення, кадри з фільму, які я зробила. Здесь ми бачимо стрій костюма. Да, і в Криму, окрім кримських татар, проживали другі національності, народи, які теж говорили кримськотатарською мовою, діалектом. Ті ж греки Приазов'я, які були виселені. На цьому зображенні ми бачимо персонаж в виді жінки, яка дівчина, не жінка, а дівчина. Вона караїмка, але ми бачимо безліч кіз. Коли вона була би жінкою, у неї було дві кіси і прикриті волосся. Здесь прозора головне покривало, але і караїми теж мали таку культуру, не тільки язик, усе було одним, тільки релігія була таким, скажімо, отличним від друг друга. Це зображення мулли з фільму, це зображення цієї дівчини, у якої ми бачимо, як здійснювалось плетіння кіз. Мы наближаемся к созданию, это фото говорит нам о том, что было перші ансамблі були создані в Криму, але інтернаціональна направленість Радянського Союзу, яка наприкінці 20-х і усі 30-ті, як ми всі знаємо, було найвизначним, скажімо, таким трагічним, таким адським десятиріччям, яке винищувало усе у кожного народу, не тільки у кримських татар. Ну, як ми говоримо про кримських татар, я вам говорю, що в 30-ті годы был такой поворот в сценічному, скажем, сценічному мистецтві, в любому виді сценічного мистецтва, музика, все було якби на європейську школу поставлено, але це не європейська школа була, а руська школа. І усі народи, які навіть зараз мають проблеми саме з цих років, 30-ті роки, вони дали початок вот этому интерпретированному искусству, такому искусственному, не настоящему народному искусству. Тому наше кримськотатарське іскусство зараз має дуже великі проблеми. Воно іскажено, трансформовано, спотворено настільки, що зараз прикрашають усе плаття, сукню, низ сукні. Але по правилам кримських татар основна частина декору призначалася на верхню частину. І плаття, воно було декоровано тільки, що навіть тісьмою шерт називалась, така широка лента. Вона була репсове переплетення, металлизованные нити, и ею обраблялась край и платье с передней и задней частини, рукава. Но ніяких вишивок, ніяких декорів, орнаменту по низу плаття не було. Зараз ми маємо такий, це 20-30 роки, пройдемося. Це ансамбль, який був создан в Ялті, «Ізет Добра», тот, що не з сазом. Його ансамбль
Именно его ансамбль как бы представлял народное мистецтво, народный вокал, народные танцы, народная музыка, народное искусство. Того, що я вначале я про це сказала, що у нас цього у кримсько-татарського народу цього нет. Для того, щоб це було, должно передаватися спадкоємство, должно відбуватися от музиканта музикантам, от родини, в членах родини, или або вчителя должны передавати. Це в нас прервано і цього у нас немає. Це Усейн Бакал, видатний хореограф, з якого був початок хореографічного іскусства в радянські часи. Це Усейн Баданінський, про кого я говорила. Це всі ці люди теж мали трагічну судьбу. Це теж Баданінський, це його рисунки, польові заметки. Вже я про них не буду говорити. Це кадри з фільму «Алім». Це ансамбль-оркестр. Ми бачимо, що робилися костюми в ті года. Вони мали держзаказ і шилися конкретно для груп музикантів, для танцорів. Тобто ми бачимо, що одноявність, однаковість костюмів нам про це говорить. Це Сабрі Реджепова, я хотіла сказати, що видатна наша, найвидатніша как жінка, артистка, певиця, яка попала в Сибір. І потім, після Сибірі, там, де вона валила лес, скажімо так, вона була учасницею созданого після вже депортації, в умовах депортації, але після Второї мирової війни кримсько-татарського ансамблю «Хайтарма» в 1957 році. І в початку все починалося дуже гарно. Ми бачимо костюми. Це вплив радянського, скажімо, строю, системи. Кожний ансамбль мав виконати танці народів Совєтського Союзу. Це ми бачимо колектив того першого составу, серед якого є мій дідусь. В мене оба дідусь та бабуся були до війни видатними, скажімо так, танцюристами. Це Селімі Чалейбієва. Здесь ми бачимо, що декор почав вже з'являтися на сукні в ніжній частині, але не так. Це ансамбль Хайтарма в 70-ті роки, початок 80-х. Я була свідком, тому що мої родичі, мій отець, мать, мій дядя працювали от в центрі, мій отець, батько мій стоїть. І ми бачимо на танцюристках, що вже був положений початок прикрашенню ніжньої частини плаття. Але костюмом займалися хто? Не кримські татари. Тому що я кілька разів досліджувала цей момент, зараз перекрутив все це. І в 80-ті роки найбільш
скажем так, градус искаження кримськотатарського костюму произошов саме 80-ті роки, які я застала, які я видела, і я думала, що розуміла, що це кримськотатарський костюм. Це от ця група, це мій дідусь Ріфат Асанов, Шевкет Мамутов, дідусь мій, Ріфат Асанов в центрі, і видатний хореограф Аким Джемілєв, який навіть написав одну книгу про кримськотатарський танець тим-тим. Більш нема. Це кадри з ансамблю того. Це мій дідусь танцює чобан, танець чобана, чобан, пастух українською теж. Цей костюм ми бачимо, що тут навіть ця видатна, моя найулюбленіша танцюристка Джеміля Османова, але сукня по низу дуже грубо аплікаціями прикрашена, і це виходить за рамки. Це нічого спільного з кримськотатарським костюмом немає, окрім, мабуть, форми, може бути. Це теж, скажімо, це сучасний ансамбль Хайтарма, і ви бачите, яка різниця з тим, що ви бачили до того. На жаль. Ну, тут ретроспектива, скажімо так, початок 19 сторіччя. Я пройдусь, наверное. Здесь музы изображены с высокими шапками. Це моя спроба зробити костюм для фільму. Жінки. Це ми вже бачили. От рисунок, котрий я зробила для книзі, яку я зараз в рамках проєкту готувала, малювала. Здесь Баш-Алтин. Ці прикраси віддільно є в музеях, там, в російських, в кримських, окремо ці прикраси є, але моя спроба була все це зібрати в одно, тобто окремо деталі є там, здесь, але воєдино ще не було спроби це зібрати. Ну, от в рисунке я це попробовала сделать. В руках у неї пахала, которая, веер, називався Єльпесе. Цей рисунок теж мій, здесь зображена степнячка по рисункам Баданинского. То есть мы видели его наброски, малюнки, вот по ним я зробила. Це теж жінка, тому що вона, по-перше всього, в неї дві кіси, в неї є коренева частина волосся, як ви бачите, в частині возле вуха, вони відрізалися. І я навіть бачила у українських на одній сторінці в Інстаграмі, що таке ж було в українській культурі, в яких регіонах, в якихось регіонах. І ця скронєва частина – це ознака, що це жінка, і вони носилися до 40 років жінкою. Це салтан-марка, на ній сукня із тканини в полоску в основному були. Кокуслюк – це нагрудник з маністами, з монетами. Це спадок для жінки, це її захист після розводу, чи муж, не дай Бог, помре, це для неї скарб, це защита, захист.
Ця група мужчин, теж мій рисунок, я по описанням, по рисункам, малюнкам старовинним це зробила. Ми бачимо чарики, от вони, як вони були не крест-накрест, як у нас з молдаванами дуже в этом є схожість. Теж в них є така обувь, чарик. І от вона не должна иметь перекрестия. Ну, таке було, скажімо, щоб креста не було, ну, мусульмані, поэтому це було правило. В руках вот камча, чубук у вот этого, который в полосатой жилетка, елек называлась. Сейчас заменьше. Єлек в полоску, на голові в нього тюрбан, сарих називався, сарих, ну, від слова сар обвивати. Це теж мужчина, це как бы, гірні, как бы представители гірного регіону Криму, горські наші. Це бурка на третьому, как вы видите, мужчина на голове башлык, капюшон, на кшталт капюшона. Вот. І в нього вже чизма, це сапоги, забула українською як. Це я робила теж середньовіччя, це степнячка, дівчинка, в неї головний убор такий. Це теж ми робили на артбук роботу, і у нас була фотосесія, такої теж реконструкція кримськотатарського костюма вже ну, середині 19 сторіччя. Тут вот тоже такое. Це кізеветр, так покажу, це родина, жінки, в основному жіноча половина дому, хати. Це дівчина з Южного берегу. Це я робила колаж для того, щоб показати різницю шальвар. По шальварам, шальвари – це штани жіночі. І по їх кольору, по їх рисунку навіть відрізняли, якому селу або регіону відноситься жінка, дівчина. Це теж кізеветр, музиканти, просто людини. Останавливаться не будемо, ну тут розважальні такі, розважальна група. Це із альбома Сумарокова, по-моєму. Це показана жінка на вулиці, вот она должна мало прикривати, как бы, тіло, понятно, голову, волосся, навіть обличчя. Ну, так, пройдемося, це рафи, прогулка, как бы, це кофейня, це мужчини з чубуком, здесь чубук теж представлен, чубук це табак, українською теж тютюн, табак. В нас тютюн закладывался, вот, и были такие курильные трубки. Це виходять із мечеті, і ми бачимо, що чоловіки, от в нас чорного кольору обично штани мужські виконують, але більш как би, середньовіччя і до середини 19 століття в основному тканина була білого кольору. Це родина, я хотіла показати, от жінка, як в неї теж перекрита. Ну, вона в хаті, тому серед своїх родичів, тому в неї грудь відкрита, но как би, от в хаті це можливо було, мало. Це дітки, це віддільні фрагменти цього малюнка.
Це школа, дівчини теж. Ми бачимо безліч кіз, фески, головне покривало на дівчин не накидувалися до 12 років. Потім примінялися прозорі такі короткі, скажімо, головні покривала. Це група жінок, художні графи, і ми бачимо, що жінка в простирадла. У нас кримських татар це має назву чаршаф. І ще окремо був такий как бы платок, яшмак називався, призначення которого було прикриття обличчя, тільки глаза, як ви бачите, видно. Ті жінки, вони, скоріш за все, вийшли з дому, а ті, що без простирадла, не покриті, ті в себе вдома. Трактування цього рисунку таке. Це караїми. Дуже схожість народів Крима как бы, наводить на помилки у дослідників, художників, тих дизайнерів, які беруть от з рисунків. Це теж треба знати. Це караїмка, це цигані. Кримські цигані мали определенные касти, у них їх було 4 касти у них було. Це то зображення. Це в нас хирха з бархату, вишите в техніці букмє, такий шнурок. Це теж как би середина 19 століття. І от здесь крій, як це робилось, як вишивалось. Це з вишивкою називалось салтамарка. Усі шви прикривалися вишивцею. Второй вид – це марка, оздоблена шертом, це тісьма, про яку я говорила, із металізованих нитей. Це група, ну, ми вже це видели, коментувати я не буду. Ну, ви бачите, от жінка на таких как би колодках, вони мали призначення для виходу з дому та користування в банях і в хамамі. І ці ходулі, скажімо так, у них назва налини або табалдрих. Ну, це різні назви вони мали. Ну і чаршаф, ви бачите, це мій рисунок, я підготувала спеціально з призначенням покриття. Це група дівчин, які от накануні видання, середня особливо, це невіста перед весіллям мала вот такі, в нашій традиції не було таких весіль, як зараз, вони проходили окремо, тому жінки свій день, у чоловіка свій день, і ну, как бы жінка на весіллі не сиділа. От. І саме з цього как би, часу починався цей обряд, коли їй відрізали, їй ще не відрізали вот эти заліфи, з корневої частини волосся, про які я говорила. Це крій, сукні жіночі, це мужські різноманітні как бы, верхній одяг, мейтан називалася саме верхня, єлек, хисхай, єнлі, курк называлась, то есть виды, разноманітні види жакетів, верхньої одежди. Це джубе, це для служителя ісламу, це крій мужської рубахи, чоловічої рубахи, це жіноча нижня рубаха,
верніше. От сама нижча рубаха це вже как би вплив російської мануфактури, яка стала производити готові рубахи, готові тканини. І ну, как бы в цей момент пішов спад или упадок кримськотатарської культури. Це теж жіноча рубаха. Це жіночі шальвари, як вони, ну, вони були різноманітні по крою, але общий від, загальний від в них єдиний. Крій мужських штанів теж здесь показан. Це я хотіла сказати, що дослідниця, одна є російська дослідниця Рославцева, і другі російські дослідники говорять, що Російська імперія мала вплив на кримськотатарський, ну, на других теж, як ми читаємо у других дослідників, у других других народів, що мала вплив. Вплив вона би мала, коли б був би сарафан або кокошник. А це європейський крой, це фрагмент з живописного твору Дега. Я хотела показать вот рівень плеча, как бы покрой сукні, яким образом був вплив. От бачите, здесь я нарисувала теж уже пішов вплив, але це не російська культура, а це європейська культура, яка мала вплив перш за все на російський, а Росія вже принесла це в Крим. Тобто це потрібно теж как би відрізняти. На цієї картинці, как би, на цьому малюнку є Хадіфе Антер, це бархатна сукня, перша, яка у нас говорилось тусте, мор это фіолетове українською, на жаль, не пам'ятаю. Все прикраси, весь від, втачний рукав в неї вже є і в жакеті, і в сукні. І ми бачимо, що це вже кінець 19 століття. Вот ми бачимо фото, на якому ми чітко можемо прослідити цей крій верхньої частини плаття. Отрізна лінія талія вошла, що я не казала. Це городський костюм. До того теж цей рисунок, він трактує то, що урбаністичність і как бы, городський костюм вошел уже в моду. Вот как бы реальные вещи, вот вплыв европейской моды мы видим на вот отложной английский воротник пришел уже втачной рукав и так далее. Здесь це вже початок 20-го сторіччя. Ми бачимо, що отрізна лінія талії, втачний рукав, всі наявності європейських, скажімо так, культури. Це рисунок теж я зробила для книги. Це, ну, скажімо так, традиційний, самий, ну, початок середини 19 века. На жінки сукня, називаємо антер, воно розпашне, без відрізної лінії талії. В неї є на рукавах эльхаб называется, прикрывались вот так вот рукава и отворачивались. И вот эта, которая прикрывающая, вона мала вишивку. Але потім, к концу 19 століття, пішли в моду вже манжети. В українському костюмі теж появились манжети, стойка, воротник. Ну і крій змінився.
Тому і в нас те ж саме було, і ейкапи стали съемными частями костюма. Вот на ногах ви бачите обувь, папуч називалась, да? І штани. Це не манжет, шальвар штанов, а окрема така как бы полоска, вышитая полоска с подкладкою, с вышивцей, с завязками, которая обвязывала низ штанов. Тому вона має назву чорав-бау. Чорав – это носки, а бау – это завязать. І у всіх народів Середньої Азії теж є це слово. Верхній одяг це жакет, не жакет, а тон. Тон це вообще у всіх тюрків тон це шубка. Тончух – шубка, тон – це шуба большая, оторочена мехом, я не помню, ну, ви зрозуміли мене. Хутро, хутро, так, хутро. Утро, да, Так. Пані вибачаюсь. Майра, я перепрошую, я прошу Да, вас наближатися вже до завершення, бо ми вже 1,5 години працюємо і хоча б трохи витратили час на технічні з'ясування, але все одно вже мусимо да. закінчувати. Ну, Дякую. в принципі, усі головні риси, я сказала, тут важно, я буду листати, а ви просто вже так, це мужський крій верхнього одягу. Я буду говорить о том, що сейчас катастрофічне становище у кримських татар, це з цього я почала. Як це змінити, я не знаю, але от ця книга, я сподіваюся, що вона дасть ці ростки, той початок, коли кримські татари самі будуть звертатися, тому що кримські татари самі мало знають строй кримсько-татарського костюму, тому що, як я говорила, все знищено. Як вони будуть знати? Вони знають той знищений, спотворений костюм, трансформований в 80-х роках, і це трудно, як би сказати, викорінити, що ли. Викорінювати, так, Да, викорінювати. вот. Це вже теж початок 20-го сторіччя. Це кукуслюк, щоб ви мали уяву, як це було. Це дівчини і їх прически, як це відбувалося, як формувалися ці дрібні кіси, скажімо так. Це жінки, теж різноманітність різних жінок, як вони носили головні покривала, прически. Це теж зеліфи з короневої частини на цих фотографіях, як постер я зробила. Жінка теж, це початок сторіччя, 20-го сторіччя. Це вікові вже бабусі, які пожили жінки, які ви антропологічно даже бачите, що відрізняються. Перша в профіль та гірна, или, скажем, Бахчисарайського, да, регіону, середня степнячка, і третя – це Горний Крим. Це дітки, це мужчини теж зі своїми з костюмами. Це вже літні чоловіки різні. Тот, що з верхнім одягом, це мулла. Ну і так далі. Цей фільм, з цього я почала, цим і закінчую. Це дуже
вдала робота над цим костюмом, я в нього закохалась і навіть благодарила художників по костюму, виконавших цей костюм. Шевкет Сейдаметов, художник-постановщик, і Кудрявцева. Теж це видатна, я так думаю, українська художник по костюму. Це вже как би діаспора, костюми діаспори. Це чобан і це обувь. Все, я дуже вибачаю, що не одразу, може бути, я вас немного замучила своєю лекцією, але вроді би все сказала, що хотіла. Так, дякую. Дякуємо за цікавий матеріал, дуже цікаві зображення, і мені здається, що тут я хочу подякувати, і особливо, мені здається, важливими є, ну, як я для себе визначила, кілька речей, таких узагальнених, узагальнень кілька, про які ви сказали, зокрема про те, що у 30-ті роки відбувся поворот у сценічному мистецтві, який фактично засигналізував відмову від автентичного костюма і перехід на... Ви тільки вжили слово «руські», але я думаю, що тут треба вживати російські, тому що руські – це ті, А, що мають... да, Ну, да, це да, такий дрібний нюанс, який да, багато людей не так, так. розрізняє. Тобто, А 80-ті роки теж ви назвали як час от спотворення значного сценічного костюму. Так, Я це думаю, вже що важливо про відбувалось. це, це знати, це розуміти. Бо це вже відбувалося в часи пізнього Радянського Союзу, вже наслідки депортації були дуже тяжкі. І ви знаєте, дякую пані Майре, я лише дозволю одне запитання, враховуючи, що ми вже геть перебрали час. Пані Рито, ви намагались нам допомогти, і ви хочете поставити питання, будь ласка. Щиро вам дякую. Я буквально маленьке питання. Я зацікавилася жіночим вбранням, особливо штанам шаровари. Маленьке питання: чи у вас є якісь відомості про те, якось це пов'язано з шароварами, які у нас у козаків? Тому що, як я зрозуміла, це більше жіночий одяг, але у нас це більше чоловічий одяг. І от це єдине питання. Дякую. Це пов'язано дуже, тому що в ці далекі часи, ці періоди, це окрема тема. Коротко я попробую це сказати. Пробуйте Ну, якомога стисліше, дякую. да, мужчини і жінки в нас, у кримських татар, мали такий від, скажімо, шальвар. Шальвари, слово шальвари по всьому просторі, Іран, Турція, навіть це в арабських странах шальвари надівались. Тому в середньовіччі многі риси костюмів були схожими. Наприклад, я показувала вам костюм Мурзи, у якого відкидні рукава назад. Вот я не приділила этому внимания, но времени не было. Польский костюм заимствовал именно с Крымского ханства это. Шальвари я не досліджувала у українському костюмі як, но що польський кафтан, верхній одяг у польських шляхтичів був от з цими відкидними рукавами і з буфами, це було заимствовано з Кримського ханства, теж я прочитала у самих поляків. Вот, така відповідь. Ясно, дякуємо. Пані Майре, у чаті люди пишуть подяки вам за лекції і за те, що ви були з нами. І що? Ми тоді будемо із вдячністю з вами прощатися. Дорогі друзі, дивіться, будь ласка, лекції, записи лекцій на YouTube-сторінці Кримської родини, попередні, і ця лекція теж там буде невдовзі. І запрошуємо вас на